майже ліцензований професіонал, тобі вже платять більше. Може ви без резюме спокійно знаходите роботу, тоді без відео обійдемося. Коротше, гроші там дають, роздають майже безкоштовно. Перескочити весь цей процес apprenticeship, 4-5 років навчання, там де лише ви, ваш перекладач, інспектор, який у вас отак сидить і дивиться, що ви там робите, і перевіряє, що не вижене з роботи, бо у нього просто закінчилось. Фух, чого так тяжко? Всім привіт! Вас вітає сантехнік в Канаді. І сьогодні я поговорю з вами про те, як стати ліцензованим сантехніком в Канаді і чи є якісь інші обхідні шляхи, як бути сантехніком, але не ліцензованим і всяке таке інше. Для початку підпишіться на канал і натисніть дзвоник, якщо ви хочете отримати повідомлення. А ми починаємо. Для чого отримувати ліцензію сантехніка? Перевага очевидна. По-перше, ви будете більш цінним працівником, завжди легше буде знайти роботу. Є працівники, які працюють, виконують роботу сантехніків, але не є ліцензованими, не проходять навчання і просто собі працюють сантехніками, виконують ці сантехнічні роботи. Буде оформлено як apprentice, або як assistant, або як helper, і буде отримувати відповідну зарплату як будівельник, assistant, helper. І якщо людина працює і виконує ту ж саму роботу, але оформлена як ліцензований сантехнік, тому що вона має ліцензію, то і відповідно зарплату і умови буде у неї такі, як для ліцензованого сантехніка. Щоб отримати ліцензію сантехніка, у вас є два варіанти, два шляхи. Перший із них – це apprenticeship, тобто учнівство. Для того, щоб стати учнем або апрентісом, треба пройти процес реєстрації і вчитися паралельно з тим, як ви працюєте. Про це я детально розповім. Інший варіант – це процес здавання екзамену, тобто challenge exam. Це той варіант, який я обрав, і я в кінці кінців здав цей екзамен і отримав свою ліцензію. Основні вимоги для того, щоб працювати сантехніком в Канаді і почати якось свій процес отримання ліцензії. Перше, потрібно мати статус, що дозволяє працювати. Це може бути PR-статус, може бути Work Permit, може бути Citizenship. Коротше, всі три статуси вам підходять. Якщо у вас немає дозволу на роботу, то жоден із цих варіантів вам не підходить і, на жаль, не вийде. Другий критерій, друга вимога – це рівень англійської. Взагалі, те, що я поресерчив, вимагається рівень англійської CLB 5, CLB 6. Це мінімальний рівень, з яким виставляють вимогу для того, щоб найняти на посаду сантехніка. Скажу відверто, мене найняли з значно нижчим рівнем, і я за це безмежно вдячний своїм емплойеру, своєму роботодавцю. І зараз у мене, звичайно, вже набагато кращий рівень, ніж коли я влаштувався на роботу, але не всі працівники з таким самим низьким рівнем, як тоді, коли мене найняли, протримались на своїх посадах, на своїх роботах. І, на жаль, я знаю чимало своїх співробітників, які вже не є моїми співробітниками, в тому числі і через питання володіння англійської мови. Отже, варіант номер 1 – apprenticeship. Apprentice – це учень. Працівник, який працює у нас в компанії, але при цьому раз на рік, на кілька місяців, там, в залежності від того, який термін у нього зараз навчання, який термін навчання зараз у нього має тривати, буде від'їжджати кудись в офіс, в коледж, в ще там кудись, спеціальне місце для навчання і там навчатися. У нас на роботі дуже багато апрентісів, тобто учнів, і вони проходять програму apprenticeship, тобто учнівство. Сама програма триває приблизно 4-5 років. Вона передбачає, що людина постійно знаходиться в робочому середовищі, навчається працювати сантехніком на роботі, потім їде в коледж після того, як досягла певну кількість годин, і там в коледжі вона вивчає наступні знання, наступні навички, здає екзамен. Якщо вона здала, вона може претендувати, до речі, на грошовий грант, назвемо це так. Коротше, гроші там дають, роздають майже безкоштовно. Вона ці гроші отримує, повертається на роботу і починає пахати з нової сили. І вже вона там блок 1, блок 2, блок 3. І коли вже блок 4, то це вже ліцензований сантехнік, який здав всі екзамени. І тепер це вже не apprentice, а ліцензований journeyman plumber. Тож, про це детальніше поїхали.
Умови для початку apprenticeship в Нью-Брансвік, і при цьому я також візьму до уваги декілька інших провінцій, які відрізняються від Нью-Брансвік, щоб ви також могли порівняти і бути трошки в курсі. По-перше, це статус в Канаді. PR, Work Permit або Citizenship. По-друге, освіта. Бажано мати 10-12 класів школи, це так, як вимагається у них. Якщо можуть вимагати, до речі, еквівалент школи або high school, це вища школа або професійні якісь навчальні заклади, і можуть вимагати через ОВЕС зробити акредитацію цих дипломів і тоді довести їм вашу освіту. Якщо ви маєте намір пройти цей шлях apprenticeship, щоб отримати ліцензію, то найважливіший пункт – це знайти роботодавця, який на це згоден. На те, щоб він вас наймає, він оформлює для вас всі документи і відправляє це в apprenticeship. Коли треба, підписує все необхідне, коли треба, щось платить, якісь внески. І найголовніше, що він не проти відпускати вас в цю школу, в той коледж, щоб ви там вчилися, з часом ставали професійнішими, і потім він вас не вижене з роботи, бо у нього просто закінчилась робота для професійних працівників, а апрентісів йому достатньо. З усього Нью-Брансвіку тільки в одному місці, там на Дикій Півночі, вчать сантехніці французькою, і звідти у мене є співробітник, який звідти приїхав і розповідав, як там це все відбувається. Коротше, навіть тут в Канаді, тут треба вчитись англійською. І це пряма рекомендація цих співробітників. Дуже важливим є ваше вміння і знання англійської мови. Я знаю, що вимоги, які виставляються для того, щоб вчитися в коледжах, в університетах, наскільки я знаю, то це CLB 7 рівень, це рівень B1, якщо по іншій класифікації рахувати. Якщо у вас інший рівень, я не впевнений, чи вас візьмуть. Я не можу за це ручатися. Я, коли робив ресерч, то не знайшов прямих критеріїв саме про apprenticeship, але є велика ймовірність, що вони зарахують ті ж самі базові вимоги, які для всіх інших коледжів вони виставляють. Після того, як ви знайшли роботодавця, влаштувалися на роботу, ви маєте підписати apprenticeship agreement. Це згода про те, як ви будете співпрацювати між собою з компанією, як apprentice і employer, і про те, що ви будете навчатись паралельно з тим, як ви будете працювати. Для того, щоб це все підписати, вам треба буде паспорт або PR-карта, диплом або атестат, якщо вони у вас є, і SIN-номер. Все. Після цієї реєстрації ви отримуєте Apprenticeship ID. Це той документ, який дає вам можливість працювати законно, офіційно і навчатись одночасно. Якщо ви плануєте потім завдяки вашій роботі отримувати PR, то майте на увазі, що в еміграційних документах, скоріш за все, ви будете записані як студент, а не працівник. І тому ви не зможете подаватись на ті програми, які передбачені до працівників, а зможете лише податись на ті програми, які передбачені для студентів. І, можливо, це дуже звузить спектр тих програм міграційних, які ви можете використовувати. Розкажу детальніше, як відбувається програма Apprenticeship. Є вимоги, які регламентують, що для першого курсу в коледжі, щоб бути апрентісом першого рівня, ви повинні відпрацювати 1800 годин. Але в Нью-Брансвіку дозволяється взяти в коледж людину з меншою кількістю годин, якщо була якась там домовленість. Я так розумію, можна це якось гнучко коригувати, якщо у них по графіку вони можуть вас навчати тоді. Окремо скажу, що зараз у нас в Нью-Брансвіку кількість апрентісів, які подаються на те, щоб навчитися в коледжі, настільки велика, що люди зараз записуються на наступний через рік, щоб ви просто собі розуміли. Тож, це не так вже й просто і не так швидко робиться. Якщо ви на цей шлях націлені, то робіть це якомога раніше, заповнюйте документи, починайте цей шлях, тому що потім, можливо, ви будете не один такий класний кандидат. Працівник відпрацював 1800 годин, до цього ніколи не мав досвіду. Після тих 1800 годин він має право їхати в коледж і навчатися там на перший блок, тобто перший курс. До цього, поки він працює 1800 годин, йому платять зарплату, зазвичай це близька до мінімальної зарплати, від роботодавця. Коли він їде в коледж, йому роботодавець нічого не платить і заповнює документи так, нібито він не працює зараз у нього, а знаходиться в коледжі.
Замість цього йому платять зарплату, але не повну, приблизно 55-60%. Хто знає точніше, напишіть в коментарях. Employment Insurance. Це допомога по безробіттю. Якщо стикалися з цим, розпишіть конкретніше, як це працює. Знаю, що вона сплачує їм так само, як зарплату. На карточку приходять гроші, просто що не повна сума. Вони там навчаються протягом 6-8 тижнів, кожен курс цей триває. Потім повертаються назад до себе на роботу і знову працюють, знову заробляють зарплату від роботодавця. При цьому вони можуть очікувати на підвищення зарплати після кожного блоку, тому що так воно побудовано, що якщо ти блок 1, то ти вже трошки краще, ніж блок 0. Якщо ти блок 3, то ти вже майже ліцензований професіонал, тобі вже платять більше, ніж блок 1. Ну і так, в принципі, воно працює. Коли ви досягнете 7200 годин відпрацьованих, ви їдете на свій 4-й курс, 4-й блок навчання, ви проходите це навчання, в кінці складаєте екзамен. Екзамен складається із сотні запитань. Якщо ви набираєте 70% або більше, ви здали успішно цей екзамен і отримуєте Red Seal сертифікацію. Тобто стаєте сертифікованим сантехніком, який може працювати по всій Канаді. Ну, з Квебеком, звичайно, завжди є свої питання, але ви сертифікований сантехнік. Якщо вам потрібно переїхати в іншу провінцію або просто змінити роботодавця, то це все можливо, поки ви є апрентісом. Тобто для цього вам знадобиться Transfer of Apprenticeship Agreement. Для цього зверніться в державну установу, яка займається вами як апрентісом і є apprenticeship. В нашій провінції це Apprenticeship New Brunswick, в вашій буде по-іншому, але Apprenticeship – це ваше все. Якщо ця тема вас справді цікавить, то я прикріплю в описі до цього відео офіційний сайт New Brunswick, на якому буде інформація про отримання ліцензії через Apprenticeship і Challenge, і також сайт Red Seal Program, який працює щодо всієї Канади, всіх сертифікацій, і ви там знайдете те, що конкретно вас цікавить. Також звертайтеся в коледжі, в моєму випадку в New Brunswick це NBCC, New Brunswick Community College. Шукайте в вашій провінції, хто саме займається апрентісами і проводить весь цей процес apprenticeship. Висновок простий. Якщо у вас немає досвіду в сантехніці, але ви хочете стати сантехніком, то apprenticeship – це ваш шлях вперед до сантехнічного майбутнього. Найскладніший крок у цьому – це знайти роботодавця, який буде вами нормально займатися як учнем і вас просувати далі по вашій кар'єрі. Навчання триває 4-5 років, це із таких довготривалих проєктів, якщо ви розумієте, про що я. І в кінці потрібно буде скласти Red Seal Exam, щоб отримати ліцензію. А тепер давайте переходити до Challenge. Challenge Exam – це офіційний тест, екзамен, який дозволяє досвідченим сантехнікам перескочити весь цей процес apprenticeship, 4-5 років навчання, і зразу опинитись в тій точці, де ви складаєте екзамен, тест із 120 питань я складав. І якщо ви його здаєте, ви отримаєте сертифікацію Red Seal Plumbing Certification і можете працювати по всій Канаді, в будь-якій компанії ви сертифікований сантехнік. Про мій особистий досвід я зніму окреме відео, тому що там буде дуже багато цікавих нюансів, а зараз просто пройдемося по загальним вимогам і базовим процесам. Вам потрібно буде підтвердити свій досвід як сантехніка, треба буде підготувати документи і заповнити заявки, подати ці всі документи в ваш apprenticeship в вашій провінції. Після того, як вас схвалюють, приймають всі ваші докази, приймають всі документи і говорять, що гаразд, ви готові складати екзамен, то ви допускаєтесь до іспиту і можете запланувати її на якусь найближчу дату, коли у них заплановані іспити. Це не просто ви самі собі обираєте дату. Ви складаєте письмовий Red Seal Exam. У мене екзамен складався зі 125 питань, але в різних даних інколи вказується, що буде на 100 питань, тому я не дуже впевнений, чи вони однакові по всій Канаді. Якщо ви здаєте екзамен успішно, тобто на 70% і вище, тоді ви вітаємо ліцензований сантехнік в Канаді. Ви отримаєте
Red Seal сертифікацію і можете працювати в будь-якій провінції з будь-яким роботодавцем. Якщо ви не здали, то тоді до вас будуть застосовані санкції. Про санкції буде попереду, а зараз розбираємося більш вдалий кейс. Першою умовою для подання своїх документів на Challenge Exam є досвід 9 тисяч годин. Це приблизно 5 років роботи в повного робочого дня. Друга умова – вам потрібно мати PR, Citizenship або Work Permit. Потім вам потрібні документи, які підтверджують вашу особу, це і так зрозуміло, і рівень англійської мови. Тут цікавий нюанс. Коли я буду знімати відео про те, як я здавав екзамен, я розповім, як я здавав без перекладача і з перекладачем. Залишу вам просто як гачечок на наступне відео. Давайте розбиратися з першим пунктом, як підтвердити ваш досвід як сантехніка, який ви десь там мали в Україні чи в інших країнах. Перший метод – це офіційний reference letter, який з підписом і з печаткою відправляється фізичний звідси з Канади в ту країну, де ви хочете погодити, що у вас там цей досвід був. Там цей лист отримують, підписують, ставлять печатки, фізично відправляють назад. Сюди він приїжджає, і тут ви вже приносите його в свій apprenticeship як доказ того, що у вас справді був цей досвід роботи з таких-то по таких-то часів, місяців, років, і ось у вас доказ. Можуть також прийняти контракти або трудові угоди, трудові книжки, якщо вони будуть перекладені і завірені, але це також попередньо дізнавайтесь спочатку у вашого apprenticeship, а тоді вже йдіть перекладайте. Якщо вони у вас не приймуть цього, то нащо ви будете витрачати гроші на переклад. Можуть мати значення сертифікати і дипломи, але також дізнавайтесь у вашому apprenticeship. Якщо ви працювали офіційно як сантехнік і у вас зберіглися податкові декларації або платіжні відомості, можливо, вони вам також допоможуть в доказуванні власного досвіду як сантехніка. Тож, якщо у вас це є, приносите все, що є до вашого представника і спілкуйтеся, як цим ви можете доказати ваш досвід. Також може бути важливим взяти до уваги фото робіт, схеми, креслення, власні якісь із вашого сантехнічного досвіду референси, таке слово, яке ніхто не знає, що насправді означає. Окремо, як доказ, можуть бути листи від ваших клієнтів, з якими ви співпрацювали, і це один із моїх кейсів. А про сам кейс я розповім пізніше вже в наступному відео. Куди подавати ці документи? В Нью-Брансвіку ми подаємо це в Apprenticeship і Occupational Certification, Apprenticeship New Brunswick. В Онтаріо ви маєте це подавати в Skilled Trades Ontario. В Альберті ви це робите через Alberta Apprenticeship and Industry Training. В Британській Колумбії через Industry Training Authority. Важливо, документи можуть перевірятися до 6 місяців. Тож будьте уважні, не затягуйте з цим. Якщо ви вже обрали, що це ваш шлях, то починайте зараз, а вже через півроку, через якийсь там термін призначите собі Challenge Exam і зробите. Хай вони цей процес вже починають. Давайте розбиратися, як готуватись до екзамену, якщо ви обрали цей шлях. По-перше, візьміться серйозно за National Plumbing Code of Canada і вчіть його. Читайте його кожен день, кожен вечір, кожен ранок і кожен обід. Звичайно, весь час, який у мене був, я читав свій Plumbing Code, а ваш Plumbing Code чекає вас. Я вам зразу порекомендую, якщо у вас буде можливість, то завантажуйте і досліджуйте, читайте Plumbing Code 2020 року, тому що я почав з 2015 року, тому що до нього у мене тоді був доступ. І, як виявилось, то були деякі відмінності, звичайна річ. І в тестах, в екзамені вони спеціально додають питання про нові пункти, про нові правила, які додалися. І якщо я в 2015 коді не мав цих пунктів, я можу по одному відповісти. А базуючись на Plumbing Code Book 2020 року, я вже маю дати іншу відповідь. Тож, це також має значення. Обирайте 2020 рік на теперішній момент. Окрім цього, мені особисто дуже допоміг YouTube канал Mathematical Plumber. Я його обов'язково закріплю в описі і десь тут зараз він має всплисти. Я дуже рекомендую передивитися всі його відео. Він доволі
потужно пояснює сантехнічні правила, якісь сантехнічні норми з візуальними якимись поясненнями, з скресленнями, з фотографіями, з прорахунками. Тож це дуже-дуже потужно мені допомогло і, сподіваюся, вам теж допоможе. Окремо є офіційний ресурс, на якому ви можете дізнатись приблизно, які питання вас чекають, і це red-seal.com. Є офіційний сайт, на якому ви можете це вже дивитись і шукати. Також є локальні коледжі, які навчають сантехнічним навичкам і знанням. Є коледжі, які навчають віддалено. Наприклад, у мене є колега, який не здав з першого разу свій Challenge Exam, і після цього він дізнався, що десь в Онтаріо є школа типу коледж, які віддалено навчають сантехніці. Він заплатив якісь там гроші, як за нормальний курс, і він навчався, там у нього по будням, по вечорам якось був конкретний графік, і він постійно навчався, і вже потім він здав на кращий бал, ніж я здав, навчаючись самостійно. Тож, якщо це ваш випадок, можливо, воно вам допоможе. Шукайте, робіть власний ресерч. Тепер давайте розберемося, як проходить екзамен, челендж. Про мій досвід, знову ж таки, потім. Зараз про загалом, як це працює по всій Канаді. Першим ділом ви заплатите гроші. $250 для мене коштувала перша здача екзамену. Другим ділом вони роблять фотографію, і ця фотографія потім буде використана для кишенькової версії вашої Red Seal License. Окремо скажу, що мені не сподобалась фотографія, яка була зроблена тоді, і я зробив власну фотографію схожого формату, портретку, і надіслав просто її емейлом, попросивши використати цю фотографію, коли будуть вже відправляти її на друкування. І мені так і зробили, використали, тож цим я дуже радий і задоволений. На екзамені не дозволяється використовувати телефон. Всі вимикають свої телефони, ставлять їх в режим польоту, не турбувати, всі інші режими залишають на одному столі і беруть з собою тільки калькулятори, пламбін-код видається, ваш пламбін-код ви туди з собою не приносите, щоб не було можливості принести якихось шпоргалок. Потім лінійка видається, олівець і що ще? Гумка, стирачка. Видається бланк, на якому ви замальовуєте кружечки. Якщо ви здавали ЗНО, то ви маєте розуміти, як це виглядає. Це як просто заповнення варіантів, варіант А, Б, В, і ви правильний кружочок просто замальовуєте. Також окремо ви отримуєте книжку, в якій містяться питання, і там написано з одної сторони французькою, з іншої англійською, одне і те ж саме питання і варіанти відповідей. Варіанти А, Б, В, але якщо ви будете вгадувати, то дуже легко прогадати. Отже, нагадую, всього має бути 100 запитань. В моєму випадку чомусь було 125, я не знаю, чому так виходить, але було як було. Прохідний бал 70%, якщо ви набрали 70%, ви пройшли, ви отримали Red Seal сертифікацію. Якщо не набрали, то, як я говорив, накладаються санкції. І зараз вже про ці санкції ми поговоримо. На екзамен вам дається 4 години. Екзамен здається англійською або французькою мовами. Якщо ваш рівень мови ще слабкий, наприклад, у мене був не дуже потужний рівень мови, коли я здавав свої екзамени, то ви можете просити, щоб вам надали перекладача. Вони вам його не дають, не приводять, але дають можливість самостійно знайти перекладача, погодити його кандидатуру з організацією Apprenticeship. Ви підписуєте документи про заяву, щоб людина інша була вашим перекладачем. Ця людина підписує документи про те, що вона не буде вам допомагати, навмисно якось підказувати. І ця людина не має бути пов'язана з сферою сантехніки, тобто вона не має бути професіоналом в цій сфері, має просто перекладати, не бути ніяким чином пов'язаною з цією сферою. Людина підписує і вони погоджують. В цьому всьому є додатковий бонус. Якщо ви маєте перекладача, то вони дають додатково 2 години до написання цього екзамену. І ви здаєте його в індивідуальному порядку. Тобто не з усією групою, як я здавав перший екзамен,
а робите це індивідуально в невеличкій аудиторії, там де лише ви, ваш перекладач, інспектор, який у вас отак сидить і дивиться, що ви там робите, і перевіряє, щоб ви нічого часом один одному не підказували. Вартість в залежності від провінції може коливатися від 100 до 300 доларів. В Нью-Брансвіку я сплачував $250 за перший мій екзамен, і вже за перездачу я сплачував лише 100 чи 120. Якщо ви не склали свій челендж-екзамен, то мінімум через 30 днів ви здаєте наступний. Ви не можете перездати цей екзамен через наступний тиждень чи через 2 тижні. 30-90 днів – це стандартні їхні вимоги, через скільки ви зможете здати наступний раз. Максимальна кількість перездач – це 3 спроби. Після 3-ї спроби у вас вже будуть серйозні санкції. Тепер давайте поговоримо про відмінності, які мені вдалося накопати про здачу Red Seal Challenge Exam в різних провінціях. Тож, в Нью-Брансвіку це простий доступ до Challenge Exam, мінімально бюрократичні бар'єри, ніяких проблем вони не створюють. В Онтаріо цим займається організація Skilled Trades Ontario, і процедура доволі складна. Процедура підтвердження досвіду є дуже складною. Дуже багато бюрократії, дуже багато документів вони вимагають. В Альберті доступно більше підготовчих курсів, і зарплати сантехніків вважаються найвищими. В Британській Колумбії є гнучкі умови для іспиту, і є можливість отримувати додатковий час. Дуже цікаво. В Квебеку, звісно, потрібно знання французької. До речі, в деяких провінціях, наприклад, в Онтаріо і Альберті, можуть вимагати складання попереднього тесту до того, як ви підете здавати тест на Red Seal. У деяких провінціях, наприклад, в Онтаріо і в Альберті, можуть призначити попередній екзамен до того, як вас допустять до вашого челендж-екзамену по сантехніці. Я знаю, що така сама схожа ситуація була тут в Нью-Брансвіку, коли мій знайомий електрик намагався податися на челендж-екзам, тому що він має дуже великий досвід в Україні, але його не пропустили через те, що йому спочатку призначили початковий екзамен, тобто, щоб допустити його взагалі до челендж-екзаму. Таке теж може бути, дізнавайтесь в вашому apprenticeship. Тож давайте підсумуємо. Якщо ви здавали челендж-екзам, ви отримали 70% або більше, ви отримали ліцензію і тепер ви сертифікований сантехнік. Ви можете працювати в будь-якій провінції Канади, з будь-якою компанією і навіть працювати самі на себе. Залежно від регіону, зарплата ліцензованого сантехніка приблизно складає від 30 до 50 доларів. Я не можу сказати, скільки я заробляю, про це в мене буде окреме відео, звісно. А якщо ви не склали, тепер повертаємося до наших санкцій, то ви чекаєте 30-90 днів до моменту, коли вам призначили вже наступну перездачу вашого екзамену. І після 3-ї спроби, якщо ви завалили вже третю вашу спробу, 3-й екзамен ви провалили, то тоді вас відправляють на донавчання. Насправді, коли я не здав свій перший екзамен, то я такий думаю, в принципі, я не проти донавчитися, пройти. До речі, донавчання – це, наскільки я знаю, наскільки мені розповіли хлопці в моїй компанії, то це мало би бути проходження 4-го блоку в коледжі разом з усіма іншими студентами. Я такий думаю, в принципі, мені цікаво було б з ними повчитися. Але здав з другого разу, тож повна історія буде в наступному відео. Ось ми і дійшли до висновку. Якщо ви досвідчений сантехнік, який має за плечами найменше 5 років досвіду, то найкраще для вас це перескочити весь цей apprenticeship і здати зразу ваш challenge-екзам, навіть якщо не з першого разу, ви принаймні отримаєте досвід, ви будете знати, як це все працює, і ви зразу зможете розраховувати на зарплату ліцензованого сантехніка після того, як ви здасте цей екзамен. А якщо ви недосвідчений в цьому, маєте недостатньо досвіду, щоб претендувати на челендж-екзамен, то, мабуть, таки вам доведеться через apprenticeship 4-5 років навчання і вперед рухатися до своєї мети. В ефірі рубрика «Запитання сантехніку». Це ті питання, які писали мені ви, мої глядачі, підписники, тож давайте по порядку.
Як підтвердити стаж? Доведеться все ж таки трошки розповісти і про мій досвід. По-перше, я створив власну, так би мовити, табличку, щоб порахувати, в які роки, скільки я працював, скільки годин, скільки днів робочих, і щоб вирахувати, скільки робочого досвіду в мене було в цій сфері, щоб я міг це якось аргументувати. По-друге, я зустрівся з представником Apprenticeship New Brunswick для того, щоб обговорити мій шлях до отримання ліцензії, і ми обговорили про apprenticeship, про challenge, про години, про блоки і про те, як я можу це все зробити. Потім я попрацював деякий час. В цей час я вже збирав документи, я намагався зв'язатися з різними клієнтами, з якими я співпрацював, для того, щоб їхній імейл мені міг слугувати доказом досвіду роботи в різні роки. Мені вдалося сконтактувати з деякими з них, і деякі з них відповіли мені, за що я їм дуже вдячний, якщо ви це бачите. Дякую вам уклінно. Ці імейли, ці відповіді були використані як референс, як доказ моєї роботи з України, також взяті до уваги. Потім мені надавався ось такий бланк, в якому я мав зазначити, які види робіт я виконував, скільки годин було відпрацьовано, в які роки, в яких компаніях і на яких посадах. Це все я мав зазначити і віддати цей документ в Apprenticeship New Brunswick. Після цього я отримав окремий бланк для того, щоб провести процедуру клятви. Окремий бланк для цього існує. І тут я прописую мій досвід, мій документ, де я працював, хто я, де я живу, де я жив раніше. Якщо ви плануєте доводити свій досвід через формат клятви, то я вам дуже рекомендую, роздрукуйте чимало ось цих аркушів, на яких ви свою клятву вносите. І візьміть з собою обов'язково кілька пустих варіантів, коли будете йти до юриста, тому що, можливо, ви щось заповнили неправильно або не тими формулюваннями. Ось у мене раз, два, три цих листки, які я по-різному формулював, і в кінці кінців ми взяли чистий такий самий бланк, і прямо швидко на столі у юриста я взяв, вже заповнив правильними формулюваннями в правильних рядочках, щоб отримати правильно цей документ, заповнений з печаткою. Після цього я вже отримав документ про те, що мене зарахували на те, щоб я здавав свій челендж. Призначили мені дату вже наступним листом. Призначили дату, час, приходьте і забирайте. Продовження цієї історії буде в наступному відео. А я сподіваюся, що на це питання я відповів. Фух, чого так тяжко? Чи потрібно додавати диплом або без нього? Звичайно, подавайте все, що у вас є, все, що пов'язане з вашим досвідом, все, що його якимось чином доводить, і вони це все врахують, створюють загальну картину, і вже після цього дають вам дозвіл на те, щоб ви здавали екзамен. Чи зарахують мені стаж, якщо досвід роботи був приблизно років 10 назад? Я вважаю, що так. І в цих клятвах, в всіх документах ми просто прописуємо, з якого моменту, по який у вас був цей досвід, сумарний його час, вираховують там якісь відсотки і рахують, що да, все ж таки ви достойні, бо у вас дуже багато стажу. Я думаю, що вони мають це прийняти, але краще, звичайно, обговорити з вашим представником. Де брати матеріали для того, щоб здавати екзамен? Нагадаю, в описі до цього відео я прикріпляю посилання на офіційний сайт Red Seal CA, тобто підготовка або все, що пов'язано з Red Seal в Канаді. Обов'язково завітайте туди, погугліть, там мають бути приклади реальних питань і ви з ними можете потренуватися. Які вимоги до перекладача на екзамені? Як я вже сказав, перекладач має підписати згоду про те, як він буде надавати вам послуги перекладу. І там він зазначає, що він ніяким чином з вами не пов'язаний, що він ніяким чином не зацікавлена особа в тому, щоб ви склали тест, що він людина не пов'язана з цією сферою, тобто не є спеціалістом в сантехніці. Людина, яка знає англійську трошки краще за вас, може бути вашим перекладачем.
Але не допускається, щоб це був ваш родич. В описі до цього відео я вставлю посилання на вебінар, який слугував для мене базою і основою для розуміння того, як працює програма Apprenticeship в Нью-Брансвіку. І там представник, з яким мені потім довелося контактувати в Нью-Брансвіку, цей представник детально розповідає, як працює Apprenticeship, як податися на екзамен, чи потрібно зняти обмеження на Work Permit на посаду сантехніка. Я особисто почав працювати без зняття обмежень на Work Permit, але сам для себе потім з часом я зняв всі обмеження з Work Permit. Наскільки я знаю, то вам не потрібно знімати будь-яких обмежень, просто звичайний Work Permit підходить для того, щоб працювати сантехніком. Я сподіваюся, що я відповів на більшість ваших запитань, які стосуються того, як отримати ліцензію Red Seal в Канаді. Якщо залишились якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарях під цим відео, а в наступних відео я розповім про мій досвід, як я здавав екзамен і як я отримав Red Seal, скільки насправді заробляють сантехніки в Канаді. Розповім, як я би порадив шукати і знайти роботу сантехніком, як написати резюме для роботи в Канаді на будівництві. Я планую, принаймні, зняти таке відео. Якщо воно вам справді цікаве, напишіть. Може ви без резюме спокійно знаходите роботу, тоді без відео обійдемося. Буду знімати відео про головні відмінності канадської і української сантехніки. Якщо у вас є конкретні запитання, пишіть в коментарях, спробую відповісти, а у відео вже розгорнуто по поличкам буду розповідати. Планую зняти відео про всі інструменти сантехніка, які ми використовуємо. Це має бути дуже цікавим. Обов'язково дочекайтесь цього відео. Також на цьому каналі будуть покрокові інструкції, як встановити різні прилади, як працює канадська сантехніка. Окремо планую знімати відео з поясненням сантехнічних норм і вимог, які особисто мене вразили і здались мені дуже цікавими. І якщо якісь ще теми про сантехніку в Канаді вам здаються цікавими, обов'язково напишіть про це в коментарях. Буду радий почитати. А на цьому в мене все. Я дякую вам за те, що ви додивились до кінця. Обов'язково втуліть вподобайку, напишіть ваш коментар, запитання, пораду, натхнення, будь-що, що є в вашій голові. І зустрінемось в наступному відео на моєму каналі. Всім па-па!